Вітаю, ви дивитесь 12-й канал, в ефірі програма «По дорозі». Традиційно ми розкриваємо найцікавіших особистостей, отримуємо від них чимало інформації і, головне, їхній досвід. Сьогодні в програму запросив Андрія Павляшика, це історик, це екскурсовод, який тривалий час проживав і працював у Криму, а нині повернувся до Луцька, аби тут розвивати вже місцеві екскурсії. Я вам дякую взагалі, що погодилися на інтерв'ю і за те, що приділите ще чимало часу на розмову. Взагалі, хочу почати із того, як обрали історичну сферу. От як після школи вирішили йти і навчатися на історичному факультеті? Я не пам'ятаю, як називається ця книга. Здається, «Таємниці древніх цивілізацій». Я її прочитав десь в класі 8-9. І там були цікаві факти і про кришталевий череп, знайдений в Південній Америці, і про таємниці пірамід, і про унікальний залізний стовп в Індії, який був збудований сотні років тому. Мене це так захопило, всі ці таємниці, розкопки, щось невідоме. І мені історія дуже подобалась. В школі нам завжди подобалась. Я просто в 10-11 класі вагався, чи історія, чи географія. От, і, напевно, зіграло роль те, що була газета від нашого тоді ще Волинського державного університету з детальним описом всіх факультетів. Мені сподобалися назви кафедр на історичному, всякі там середньовічна історія, історія України. Я такий, супер, от я туди хочу. Як я розумію, це було 100% попадання чи потрапляння, не знаю. І мене в 11 класі був паралельно з підготовкою до університету дуже, дуже чудова людина-репетитор. Баран Володимир Кіндратович, у нього нещодавно був день народження, довгих йому років життя. І він цю любов до історії, він так вивів на такий професійний рівень, що зумів, от це те, що мені дуже подобається. Я, звичайно, тоді ще не бачив якоїсь далекої перспективи майбутнього, ким я буду. Ну, в 17 років ти себе це не бачиш. Це дуже складно визначитися. Да, да. Навіть сучасним підліткам з купою доступу до інформації це нереально. Ну, так воно і трапилось, що... Дякуючи книзі. А кажете, цікавилися археологією, тому що про це писалося в книзі. Чи займалися безпосередньо якимись розкопками, дослідженнями? Не було такого? Ні, от так, щоб професійно був на розкопках на якийсь там період часу, кілька годин, у знайомих бачив, як це все проводилося, і дуже б хотів би потрапити зараз. От, але. Можливо, не так була любов до археології, як любов до таємниць відкриття минулого. Якісь невідомі таємниці, які були там, наприклад, в тій самій на півострові Юкатан, або в Мексиці, або Індія. Піраміди менш зачепили в Єгипті, тому що там мені було, на мою думку, сильно жаркувати, багато піску. В Індії теж спекотно, то да, до речі. То да. Що в результаті? Чи вдалося вам щось таке відкрити, принаймні для себе, чи щось відшукати, якусь таку інформацію, навіть на місці, якщо не про Індію і не про Мексику? Знаєш, а щодня відкриваю. Я ніколи не думав, що я таке скажу, але коли от зараз приїхав влітку в Луцьк і заново почав читати і історію Луцька, Волині і взагалі України, то для мене було велике здивування того, скільки багато цікавого і такого загальноєвропейського значення у нас тут відбувалося. Навіть не беру наш дуже популярний з'їзд монархів, є і не менш цікаві речі, але набагато менш відомі. Про те, що в нас там на Волині було купа маєтків, звідки пішли різні аристократичні відомі роди, і ці роди відігравали велику роль там в житті всієї Європи. Про культурне значення. І от так сказати, що щось одне зараз мене вразило, я не можу сказати. А от комплекс вражень про минуле Волині і України, він от реально щодня щось відкриває для себе нове. А чому кажете, що надто популярний цей з'їзд монархів? Забагато про нього говорять? Щиро вибачаюся, якщо ображу людей, які... Ні. Просто цікава позиція. Бо я розумію, що це дійсно подія, яку надто виокремлюють, напевно. Я згоден з тим, що її потрібно виокремлювати. Угу. Я згоден з тим, що ми повинні її винести на не те, що в загальноукраїнський, загальноєвропейський рівень.
Тощо це таких речей в історії Європи, напевно, було тих з'їздів може десяток другий, а тим більше в невеликих містах. Це не Париж, не Рим, там не Берлін, а Луцьк. І це треба трубити, сурмити, кругом про це говорити. От. Але при цьому не забувати і про інше. На жаль, у нас буває таке, що ми звертаємо увагу на щось одне, а поруч знаходиться не менш цікаве, ми просто його ігноруємо. Треба це все діло в комплексі розробляти і подавати. От, але я думаю, що в нас все буде гаразд, тому що хвилинка реклами. Я дуже радий голові відділу туризму Катерині Теліпській, людина, яка, на мою думку, робить просто неймовірні речі для того, щоб популяризувати Луцьк. І це круто. Це реально, коли ти насадився на цю роботу, розумієш, скільки перепон на цьому шляху є, то це ура, хай так буде і далі, суперово. І ви згадували про роди європейські, так, які походять з Волині. Ну, окей, найвідоміше, напевно, це Олика і Радзивіли. Ага. Хай вони не з Волині, але тут було одне з їх гнізд, де вони жили. Другі, наприклад, це маловідомі зараз князі Четвертинські, село Четвертня, за Луцьком буквально кілометрів 40, які до 20-го століття там були фаворитки імператорів, і сенатори, і міністри, і люди, які будували там перші європейські готелі, і клали трамвайні лінії, і які до цього часу є їх нащадки, які, як мінімум, їхні батьки працювали в дипломатичній службі Бельгії, а вони зараз живуть, наприклад, здається, в Бразилії. І це все в Четвертні відбувалося? Це все князі Четвертинські, які звідти пішли, звичайно, вони потім роз'їхались. В них були і є палаци в ті самі Варшаві, і в Санкт-Петербурзі, де вони жили. От проїхати далі за Четвертньою Чорториск, чи Старий Чорториск, зараз не з цими назвами, знову ж князі Чорториські, які так само товаришували з імператорами і були найбагатшими магнатами Речі Посполитої, і там, можливо, позичали кошти всяким імператорам. Я можу, звісно, помилятися, і ви мене можете виправляти. Це моя така думка дуже віддалена від історії. Я дуже часто спілкуюся з експертами і кажу, що моя думка дуже віддалена. Бо так і є. Журналіст – це професійний дилетант. І в історії от, під час спілкування з вами тепер так само. Чому так, мені здається, відбувається? Бо не залишилося ніяких знахідок, якихось спадщини, так як от замок Люберта. От у нас є фотографії, так, що з'їзд монархів відбувався біля замку Люберта. Ми згадуємо там про Люберта і так далі, бо ми можемо ніби як доторкнутися до цієї історії. А от ті сім'ї, які ви назвали, це вже складно. Так. Оце єдине, що замок в Олиці, дякувати Богу, його принаймні зараз намагаються підтримати в тому стані, в якому він є, щоб далі не розвалювався. В Четвертні є чи то церква, чи то костел 1600 року, в якому пам'ятна плита княгині Четвертинської і сказаними подарунками від імператриці Екатерини II і Єлизавети Петрівни. В Чорториську прекрасний бароковий костел Павла Гізицького, який збудований був за часів Радзивилів Вишневецьких, в якому зараз монастир Московського патріархату. Тобто, якби такі пам'ятки, вони є. Це не замки, звичайно, але вони є. Просто за те, що вони в селах. Колись це було там знакове місто, потім воно втратило своє значення і стало простим селом. Але треба розуміти, що якщо пошукати, то про багатьох цих династій можна знайти матеріальне втілення в музеях сусідніх країн. Це не замки, звичайно, будуть, але, наприклад, якісь історії, портрети, речі одягу, справді їх можна було б знайти. Я згоден з тим, коли є що пощупати на вулиці, побачити, це суперово, і це набагато більш впливає на популяризацію якогось об'єкта. От, але я дивлюся на наступні покоління дітей, не обов'язково їм вести їх в те село, показувати це старенька церква. Можна це зробити все тепер в якомусь форматі, в інтернеті, у вигляді додаткової реальності, щоб не просто в телефоні
могли з тим самим князем поспілкуватися. Я в Берестечку колись був десь там один раз. І то я пам'ятаю, що є церква, яка збудована там без цих цвяхів і так далі. Ну, тобто, все от відклалося в мене в пам'яті, що? Хоча це було в молодшому шкільному віці. Що нам заважає це відбудувати? Ну, гіпотетично. Ніяких проблем немає. Добре, ми ще зараз продовжимо цю розмову, але зараз пропоную зробити перерву на каву. Супер. Чи п'єте ви зазвичай кавові напої? Звичайно. Які? Капучино. Тобто, замовити все можемо в додатку WorkPrice. Тут дуже легко зробити. Заходимо в меню кафе. Так як ми приїхали на АЗК, то додаток одразу розуміє, що ми тут. В меню кава і чай. Заходимо і можемо вибрати капучино мега. Це великий розмір. Супер. До речі, це в принципі найбільші порції, які є на ринку. Це саме тут. Саме тому воно не дарма називається мега. І я собі теж візьму це величеньке капучино. Оформити все можемо в додатку. Зупинилися ми з вами на тому, що, на мою думку, дітям все ж таки цікавіше буде поїхати десь кудись щось подивитися. Але наскільки я розумію, то виходить, що через те, що ці об'єкти, які ви назвали, вони не є відомими, вони не є поширеними, на 200-гривневій купюрі їх не намалювали, да. Відповідно, да. Не є стільки цікавості. Ну і є ж особливість, коли ти заведеш людей або дітей в замок і в якусь там сільську школу, церкву, образно кажучи, зовсім інше буде сприйняття. Та вже коли ти зробиш їм шоу, виставу, щоб театралізоване дійство, то може запам'ятаєте. Ой, тут у церкві підземелля, супер. Вже підземелля завжди ніше. Люблять діти. Завжди. А тут, якщо вони знайдуть ще якийсь склад з монетами, це буде на все життя їм пам'ять. Але я дивлюся, якщо брати по-науковому, да, звичайно, наприклад, коли ти реставруєш об'єкт або відновлюєш, бажано, щоб були схеми, як воно і було ідентичне. От. Якщо брати не науковий підхід, а популяризацію, або там, умовно кажучи, туристичний підхід, то мені подобається, як хлопці в Рівненській області, ця в Оствиці, вони будують в них городище, на якому справді було городище часів там князівства, вони зараз будують дерев'яну вежу. Просту дерев'яну вежу своїми силами, не спіша, там двохповерхову. Це вже початок атракції. Вони зроблять по схемі 10-го століття, так як будували ті вежі в ті часи. Але вже туди прийдуть весною молодь, люди, діти різного покоління. Хтось пограється, хтось влаштує весільну фотосесію, вже запам'ятається. Хтось сфоткається для Інстаграму? Для Інстаграму, і воно піде-поїде. А де це, ви кажете, ще раз? Це біля Рівного. Здається, Оствиці називається. Там такі в них, вони організували, ну, не національний парк, історичне місце. Ми якось з дружиною їздили по абсолютно недалеких там селах, поблизу Волині, по маршрутах, які опубліковували там інші люди в Фейсбуці, які тут, які там вже бували. І це реально цікаво. Це старі якісь церкви, храми. Питання єдине, музеї навіть від Липинського, так, якщо я не помиляюся. Але воно все було закрито. Ну, в Липинського ми почували себе трішки крадіями, бо відкрили калітку самі собі і от зайшли, погуляли на території. А всередину, на жаль, тоді не змогли потрапити, ну, от неробочий собі день. І так здебільшого, на жаль, з якимись історичними пам'ятками, що робочий день десь там з 9 до 5, наприклад. Ну, а як людина після роботи чи ще щось може туди приїхати? І при цьому субота, неділя, вихідний. Дуже часто. Ну, я не говорю про конкретно музей Липинського, але зазвичай, ви ж розумієте, навіть наш замок Люберта, він до 5 працює. Да. Все, ввечері я туди не зайду, навіть не погуляю. Хоча це навпаки могла би бути класна атракція, вийти на каву ввечері саме в замок Люберта. Який би міг на цьому ще заробити? Згоден. Багато що залежить від влади і від тих постанов, які вони приймають. Якби вони, наприклад, дозволили, не знаю, там, умовно кажучи, якусь бізнес-діяльність подібним історичним заповідникам, щоб могли ці заповідники, замки, підземелля, костели організовувати щось, щоб їм приносило додатковий дохід, за рахунок якого цей об'єкт популяризувався. Ще про туристичні безпосередньо магніти, про якусь історію. Ви з Ковеля, наскільки я розумію. Так. І Ковель в своїй чи то стратегії, чи то просто в розвитку міста один із акцентів робить саме от
на туризм. Так. Мені складно сказати, чому туристи повинні їхати на даний момент в Ковель, але, можливо, ви щось знаєте більше. В нас була розмова з... У мене була розмова з представниками влади з Ковеля про те, що якраз вони хочуть на найближчі роки ця програма розвитку туризму і створення якогось магніту, ми про це думали. І перший магніт, який в голову прийшов, який особисто мені дуже цікавий, і я хочу, щоб він якось реалізувався, це залізниця. Тому що Ковельський... Перше, що на думку спадає, місто так, залізничників. Так. Тим більше там справді є, є історії, і є добре в те, що там є фотографії. Що на тому залізничному вокзалі, хай він був перебудований. Так, я розумію, що він не має оригінального вигляду 19 століття, хай він був перебудований, але тим не менше. На тому вокзалі був і останній імператор Австро-Угорської імперії, і король Баварії, здається, Людвіг, якийсь там номер. І по одній з версій там проїжджав Гітлер. І я знайшов власне фотографії, наприклад, там була імператорська трупа балету з Відня, фотографії, вони в вагоні сидять на в Ковелі, коли вони виїжджали під час Першої світової війни приймати, підтримувати своїх солдатів тут на лінії фронту. Тобто там постатей і історій можна розповісти багато, зробити театралізоване дійство, роздрукувати в великому вигляді ці фотографії. Якщо була би там можливість завести людей, наприклад, в депо, тому що то старе депо, теж там виставити фотографії, зробити якийсь шоу, як жив залізничник 100 років тому. От. Так, це було б цікаво, реально цікаво. Я люблю всякі такі великі машини. От. Як, бо це, я розумію, це залежить ще від «Укрзалізниці». Місто, ну так, буде, на жаль, буде, на жаль. Да, да. Місто з радістю пішло би і далі. От, посадити людей на якусь умовну дрезину, провести їх до Турії річки, до залізничного мосту, це там їхати буквально метрів 700. От, і показати фотографії, як той міст виглядав там військовий, довоєнний період, які там були гості, як його там взірвали, як відбудовували. Ну, а потім зробити якийсь там імобід залізничника в стилі там столітньої давнини. Тобто виходить, що все-таки потенціал є. Це але... один факт. Є ще другий факт, який я дуже сильно хочу розкрутити, це зв'язане з сангушками. Він менш матеріально, його можна пощупати, але зробити театралізовану історію для гостей можна спокійно. Тим більше на березі Турії там гарні пейзажі, тим більше в тому місці десь стояв їхній замок цих князів. От, і як додатковий такий от фактор. Це лише тих два пункти, які мені в голову прийшли, коли ми тоді спілкувалися, які, можливо, дай Бог, втілиться в життя. І зрозуміло, там є купа інших історій. І той самий костел, який будувався, один з найбільших костелів на Волині, який був зірваний під час Другої світової війни, на ньому зараз там стоїть стадіон. Є ж фотографії, схеми, як він виглядав, як його там фінансували люди, як вони його там будували. От. Ну, але його немає. Тобто залізниця от номер один, а інші об'єкти номер два. Жидичин, кажете, що це місто, яке вас умиротворює. Чому? Дуже. Напевно, за його якоїсь аури правильної чи чистої. По-перше, як історику подобається місто, якому понад 1000 років, яке згадується як вже відоме місто за часів там короля Данила. А можливо, тим, що тут живуть мої гарні приятелі ще студентських років. От, а можливо, тому що справді тут атмосфера, тут відпочиваю. От ти приїжджаєш сюди, я відпочиваю, і свого типу енергетика йде під зарядка. От є якось своє місце. От не обов'язково навіть самі церкви, можливо, просто на території. Тут було 6 грудня, я ввечері вийшов, був холод, вітер, сніг трохи падав, і місяць висів. І це була настільки оця ніч перед Різдвом в оголівському стилі. Говорю, не хватало такі пані Солохи і чорта, які там би летів, але було дуже бомбезно. Таке натхнення на кілька тижнів, напевно, прийшло воно. От. Його відновлюють?
Це так само, я розумію, все-таки своїми силами, без особливої там підтримки. Так, да. Наскільки я чув, дуже важко отримати якесь фінансування від, наприклад, від держави, коли це є якийсь релігійний об'єкт. Тому, як я розумію, тут власними силами, силами громади і усіляких волонтерів, і просто людей, яким там якихось кілька гривень кидаєш на їх підтримку. От, і ну, це правильно, тому що Жидичин — це місце, по-перше, дуже з гарною енергетикою, по-друге, з дуже цікавою історією, з дуже прекрасними фактами патріотичного виховання, які можна там справді використати, і з талановитими людьми, які тут працюють, які вміють знайти підхід до дітей, до дорослих, до старших людей. І це відчувається. І це надихає самого тебе прийти сказати, давайте якось я вам чимось там допоможу. Коли люди щось роблять, і ти бачиш, що вони роблять це з серцем, то самому хочеться в цьому поприймати участь. Навіть не якусь там за нагороду, а просто в цій справі вкласти свої сили. Зрозуміло з цим. Вже завершуючи тему місцевої історії, не можу не запитати про досить такий цікаве нововведення для луцьких шкіл – це предмет луцькознавства. Чув за такий. І я так розумію, що ви теж якось дотичні до того, що розробляєте цю інформацію. Мені це дуже подобається, тому що історія Луцька і Волині – це те, що потрібно розкривати, відкривати і подавати людям. Я хочу вірити, що під якоюсь та й назвою цей предмет буде втілений, чи там чи луцькознавство, чи історія своєї батьківщини, чи ще якоїсь. От, да, я писав на цю тему різні статті у різній формі. От, ми спілкувалися з колегами з відділу туризму, яким цим проектом займаються. І я чекаю, що буде це все реалізовано. Краще рано, ніж пізно, і воно тоді вистрілить. А зі своєї сторони, то я таки буду робити максимум для того, щоб популяризувати ті місця. Хоча, чесно кажучи, я коли заглибився в цю історію і почав там читати, є ж науковці, яким це займається професійно і роками, вони знають набагато більше. От, і треба цю інформацію підняти звідкись, з джерел, або взяти у тих істориків, і перевести в формат легкий і сприйнятний для подачі для дітей. То ще одне діло, коли ти їм скажеш там про особливості національної визвольної боротьби 17 століття, а інша справа, коли ти скажеш, що одні хлопці рубалися з іншими по серйозній темі і тому подібне, щоб їм було зрозуміло. Я розумію, що це часто викликає осуд у науковців, але в даному випадку я говорю як не науковець, а як фанат історії і туризму, популяризації. Популяризація має бути легкою і цікавою. Такою, щоб люди захотіли потім це ще почути. А в якій це формі прозвучить Шльоцик князь Вітовт чи Великий князь Вітовт, це вже вирішувати людям. Отут, в даному випадку, мені здається, круто підійде те, що щоб ці уроки проходили десь там, я не знаю, наприклад, п'ятими, так і останніми, так, коли можна було б ходити в музей Луцького братства, так, музей Волинської ікони, там в замок Любарта, в підземелля, аби кожен такий урок він був. Да. Безпосередньо на місці. Оце було би класно. Згоден на 100%, да. Так. А взагалі, от яка ця програма має бути? Скільки це має бути уроків чи там чи років вивчення луцькознавства? Я думаю, що перший раз це потрібно зробити один урок раз в тиждень. Угу. І причому, наприклад, там один семестр. Два-три уроки, а четвертий або третій-четвертий урок це вже власне екскурсія. Угу. От. Ти два рази порозповідав, а третій раз завів, показав, щоб воно не встигло з голови вивітритися і вже запам'яталося. І на один рік. Ага. Мені здається, скільки там наскільки. Тобто на два семестри, так? Ну, так. Да. Получається, десь там 30-35, напевно, уроків. Мені здається, цього з головою вистачить, щоб донести до дітей цю інформацію. Якщо воно піде на ура, я б навіть зробив би якесь умовне опитування серед дітей. Подобається, не подобається, а що б ви хотіли? Наприклад, а ви хочете, щоб там був
тікток-канал від князя Любарта, наприклад. От, і потім вже дивитися. І в жартівливій формі, наприклад, бо це ж і подача інформації для 5 класу відрізняється від 11 класу. А для якого тоді це варто робити? Я би спробував спочатку 7-8 класу. Потім вже дивитися. Мені здається, що менший треба. Менший? Вже в 7-8 все, вони думають там за дискотеки, як вони блогерами будуть. А ще в 5-му, то навпаки, можливо, цікаво, по-дитячому будуть цікавитись і швидше за все емоційно запам'ятають надовше. Можливо і так. Можливо, ну, це моя думка абсолютно з боку. Але це треба збиратися усім викладачам, науковцям, які будуть це писати, екскурсоводам, музейникам, і це все діло обговорювати. Тому що напише там хтось текст, а потім інша людина скаже, яка це буде текст подавати, що я не можу цього подати, тому що воно там не професійне або не педагогічне, або там навпаки музейник скаже, що ви тут людей загружаєте надважкою інформацією, треба це все легше подавати. Те, що знати історію взагалі дуже важливо, це зрозуміло, принаймні в якомусь такому загальному ракурсі. Чому важливо мати ще й такий от місцевий предмет із дуже вузьконаправленою історичною тематикою? Тому що це елемент правильного патріотичного виховання. Це моя суб'єктивна точка зору, але коли дитина виростає в Луцьку з думкою про те, що в її місті відбувалися крутяцькі загальноєвропейські події, сюди приїжджали імператори, тут відбувалися грандіозні битви, то вона сприймає своє місто і свою землю не як щось провінційне на околиці держави, а як якийсь центр загальноєвропейського процесу. І коли вона приїжджає пізніше, наприклад, в іншу країну, вона абсолютно спокійно, без будь-якого комплексу меншовартості, про який нас ми часто чуємо і говоримо, вона спілкується з іншими. І на таку людину дуже важко вже повпливати і якоюсь пропагандою розповідати, що це було не так, чи це було там гірше, чи ви там менші брати, як там люблять росіяни розповідати. Ні, вже такій людині ти цього не розповісти, тому що вона знатиме про те, що на сусідній вулиці в неї король пив пиво, образно кажучи. От вона скаже, а що у вас там було? А у вас королів не було, ну мені вас шкода. Це ну, такий так, дуже прикольно. Виховання правильного. Не можу і автомобільну тему підняти, не підняти, точніше. Чи їздите ви за кермом? Зізнаюсь в страшній речі, я був за кермом аж 2 тижні, навіть не за все своє життя, навіть не маю прав і все думаю, пора вже йти навчитися їздити. А чому так? Чому не склалося? Я не знаю. Я раніше взагалі не хотів їздити. Ну, мені казали, що це або ти вже станеш водієм, або будеш вічним пішоходом. Ага. От, я, напевно, був з табору вічних пішоходів, але в якийсь момент зрозумів, що це цікава річ. От, і десь, напевно, 2 роки тому, я навіть пам'ятаю той момент, коли такий, так, потрібне авто. Ну, швидкі історики, вони такі, дуже повільні люди. Думаю, що ще півроку пройде, тоді я вже поспробую піти на курси. І тим більше, я навіть вже мені хоча доля знаків підсовувала. Там закинула знайома пост в Фейсбуці в Луцьку, яка гарна автошкола, і сказали, от всі написали, іди туди, туди, іди. Я думаю, о, супер, недалеко від мене, буду знати, галочку поставив. Тому. Я думаю, що рано чи пізно, але все-таки цей гештальт ми закриємо. 2 тижні досвіду. Що це було? Падіння. 2 тижні досвіду – це знайома, в неї була авто Toyota Camry. Це був, напевно, 2007 рік. І це були, ми виїжджали, вона була власницею турфірми, ми виїжджали за місто з Києва. Наприклад, Суботів, Батурин, провінція така українська, я там сідав за кермо, вона мені розповідала от туди-сюди. І я тако там кілька годин їздив по тим селам, по тим більш-менш адекватним дорогам, не спіша, де ніякого там трафіку не було. І, напевно, тиждень ми їздили на стадіон, десь називається Чайка біля Києва, де так. Автодром. От, петляти між цими конусами. Я навіть пам'ятаю, я неї одного разу чуть не вів до інстинкту, тому що я зрозумів, що я в цей момент можу газунути і спокійно вписатися. Я так газунув і так гарно вписався, таку восьмірку зробив.
От, кажу, все нормально. Я знав, що все буде все гаразд. Вона така, це Камрі, ти знаєш, скільки вона коштує? Я кажу, та знаю, знаю. От, ну, але тоді було 25 років, то не сильно ти про це й думав. Зрозуміло. Чи зараз розглядали якийсь варіант, ну, принаймні, на майбутнє, якась автівка подобається? Я говорю, я абсолютно не водій. Мені подобаються Шкоди і Мазди. Угу. Зовнішність. Я просто в них в знайомих кілька раз їздив, мені в них щось зайшли. Угу. Але я думаю, коли це вже буде питання стояти так серйозно, тоді вже буде на той момент вивчати всі гарні варіанти. От ми зараз на Subaru Outback їдемо в орендованій автівці, яка зазвичай найшвидша і найбільш прохідна, ага. Просто через те, що вона орендована, від компанії Detroit. Як вам тут їздиться от за той час, поки ми кружляємо? Мені подобається, що вона не я перепрошую, бо я ж не спеціаліст, вона не крупна ззовні для мене, але всередині зручно є де витягнути ноги і от спокійно якось від. Я буваю, що машини вони такі агресивно швидкі, от, а тут так надійно і спокійно. Тому 5 з 5. В який момент ви вирішили, що поїдете в Крим? В який момент? Ми поїхали з мамою туди відпочивати восени. Це було, напевно, років 16 тому. Де познайомився з людьми і взимку просто в переписці, не взимку, наступного в травня для знайомих питався в них за житло. І вони сказали, в нас тут шукають екскурсоводів. Каже, ти ж історик, ти ж добре знаєш. Я такий, о, прикольно, поїхати в Крим, цікаво. Кажу, давайте, дізвонився з директором турфірми. От, а в Криму тоді набирали всіх, кому не лінь, аби гарно розповідав, бо не вистачало їм кадрів. От, і поїхав перший рік, попрацював, поняв, що це просто супер, прикольно, божевільно і цікаво, і мені це заходить просто на ура, і так там працював років 7, напевно, да, 7 років десь, екскурсоводом до 2013 року. Як взагалі от до вас було відношення місцевих навіть і роботодавців в тому числі, тому що, говорячи сучасною пропагандистською мовою, ви бандерівець, який приїхав з Волині працювати десь на кримську землю. Тоді, в 2007 році, взагалі це не відчувалося, тому що в Криму працювало дуже багато приїжджих людей з усієї України. На сезон народ приїжджав, і водії приїжджали, і обслуговуючи персонал в ресторанах приїжджали, і з Чернівців, і з Івано-Франківська, і з Полтави. Тому ніколи цього не відчувалося. У 2008-му, коли була війна в Грузії, в Осетії, так, то був такий всплеск, що о, да, зараз там покажуть російсько налаштованої частини кримчан. Що зараз грузинам покажуть, але ніколи розмов про це я не чув. З свою сторону жодного там натяку про бандерівщину не було. До 2013-2014 року. Я пам'ятаю, як в 2013 році ще при Януковичі навіть самі кримчани шкодувалися, що його треба змінювати, тому що там повний безладдя. Я такий руки по трава, говорю, ви ж до нього голосували, я вам казав, що там нічого гарного не буде. От, а потім глянув 14 рік, і все абсолютно змінилося. І люди, яких там знав з тих років, в великій кількості випадків, просто в них якась планка впала. І от тоді я почув і про натівські концтабори в нас на Волині. Таке розповідали, що тут прям готували вояки, про бандеровців, бігаючих з топорами по вулицям за русскоговорящими женщинами. Це швидко дуже пройшло. Буквально через півроку всі пришикуються до тями, але це запам'яталося на все життя. А де це взялося взагалі, отак різко? Пропаганда. Дуже швидко накачали. Дуже швидко. Була... Тобто це російське телебачення, по суті, яке всі дивилися? Так. Да. Російське телебачення і постійно інтернет, постійно вкидувалися усілякі ідеї, інформація про те, що тут твориться, про розстріляні автобуси з хлопцями, які їхали з кримчанами, які їхали з антимайдану
в Крим, їх стояла десь там в степах України. І от, і як мені казали, я знаю сестру того загиблого. І я кажу, да, нема чого такого. Я тут знайому теж знаю, нема в неї ні брата, нічого подібного. От. І мені здається, що якийсь елемент людей хотів це повірити для того, щоб виправдати, як би це сказати, своє рішення зради України. І цей відсоток зберігся, і чим далі, тим більше вони кричать усілякі фанатичні лозунги. Значна частина населення просто вже нічого не кричить, але нічого не каже, що були ми неправі, просто про це мовчить. Хоча треба дізнатися, що і були люди, кримчани, які і тоді, в 2014 році, до цього часу, кажуть, що це велика помилка, і вони залишаються патріотами України. Я знаю колегу з іншої турфірми, яка просто пішла з тих турфірм, вона сказала, не може працювати в цих умовах. Корінна справді кримчанка, того, що, ну, як ми можемо говорити, що таке робилося, коли його справді не було. Як ви прийняли рішення про те, що треба їхати? Я в якийсь момент просто сказав, що нема сенсу залишатися в Криму, треба виїжджати в будь-яке інше місце. Я орієнтувався тоді на Польщу, на Європу. От, це не було так, що от прямо сьогодні ми їдемо, тому що по сімейним обставинам у нас там те, що яку треба постійно глядіти, і вона звідси не переїде нікуди. От, і просто якось так планувалося, я дізнавався про всі варіанти. І навіть коли я весною їхав сюди, то я не думав, як воно складеться. Я думав інший напрямок. Але трапилося так, що 31 травня я виступив у вас на ранковому шоу. От, залишився тут на кілька тижнів, поки вирішувалися справи в Польщі. От, познайомився з новими людьми. Якось так гачечки мене зачепили. І я розумію, що в той момент, напевно, доля чи дорога знала краще, що мені потрібно було. Я зараз розумію, чому я залишився тут, того, що тут є що робити. От, і абсолютно спонтанно, але ні каплі не шкодую. Як змінилося там життя зараз? За ці 7-8 років? Який Крим? Я, наприклад, бував в Артеці. І зараз мені дивитися їхні якісь пропагандистські фільми російські, маю на увазі, про радянський якийсь Артек, це недавно вийшло, я просто аж заблокував це відео від того, що я бачив. Чи ще там якісь забудову пляжів, про що повідомляється, принаймні, в ЗМІ. Ну, для мене це дико і дуже шкода, що ми, на жаль, втратили таку чудову землю. Тимчасово, сподіваюся. Я скажу, напевно, це прозвучить банально, але воно так і є, Крим став іншим. Ти дивишся на всі ті самі речі, що в них були, але внутрішня суть дуже змінилася. І, чи зможете пояснити? Якщо, скажімо так, при Україні це був умовна воля, відчуття свободи і якогось елементу анархії. Тобто ні для кого не було таємницею, що була забудова там, наприклад, десь незаконна, воно десь будувалося, але це можна було повирішувати і збудувати там один будинок, а там, наприклад, якусь дорогу прокласти в своїх інтересах. Але було відчуття волі і такої розслабленості. При Росії там з'явився такий в негативному значенні порядок, коли є речі, які справді життєво важливо потрібно рішити, а ти їх не можеш вирішити ніяким чином. Образно кажучи, треба, наприклад, якісь ліки, ти їх не можеш достати ніяким чином, і завести їх, наприклад, за кордону ти теж не можеш. І люди можуть там, умовно кажучи, померти. От. Питання не в тому, що там щось збудувати. І тепер нема відчуття свободи, а є відчуття, якщо ти при владі або дотичний до неї, тебе проблем не буде. Якщо ти не при владі і в якийсь момент може тебе прийти і сказати, от треба зробити ось так і ось так, тому що це в інтересах держави. Ти скажеш, ну я там буду в мінусах, а нікого це не хвилює, ти повинен це зробити і все. Дуже змінився Севастополь. Він, напевно, зараз там магніт номер один в Криму був. Був такий момент, що там населення виросло, наскільки я чув, десь на відсотків 50. Ого. Тому що туди ломанулися всі,
хто хотів з Росії, чиновники, військові, силовики, дотичні до нафтового, газового бізнесу, і місто просто почало уплотнятися і розповзатися. І коли ти дивишся, там просто навіть абсолютно нераціонально. Заповідник, місце там, де десь 35-та батарея, де були бойові дії, і там такий крутий берег моря, там ну, метрів 100 не можна нічого будувати, того брив, то ще постійно сповзає. Метрів 30 вони почали будувати житлові комплекси. З прекрасним виглядом на море і з можливістю через умовний рік, два, п'ять просто з'їхати на морське дно. Ну, а чому ви не будуєте в іншу сторону? А ну, да, нам хочеться ось так, то, що гарно. І це все робиться, там флот отримав документи, дозвіл на це діло і збудували. І ти йдеш по цих місцях, тут стоїть тебе батарея, от тут тебе залишки загиблих там десятків тисяч військових, яких кинули під час війни радянська влада, а ось тут вже умовні літні комплекси будуються. І вже завершуючи цю тему, питання води. Водопостачання в Крим, я от для себе досі не можу зрозуміти, чи це було правильне політичне рішення, чи неправильне політичне рішення. Тому що, з одного боку, якби ми показуємо силу України, що все ж таки якась залежність кримської землі від нас є, і ну, ми теж от маємо якусь владу над, над цим питанням. А з іншого боку, напевно, з погляду населення, це ну, відірвання від найпростішого і найелементарнішого, що повинно бути. Вода питна чи там для якихось побутових потреб. От, може, ви зможете пояснити мені, як це? Наскільки я пам'ятаю, представники нашої сторони казали, що ми можемо поставляти воду і електроенергію в Крим при умові підписання домовленості з кримською стороною у вигляді Автономної Республіки Крим. А юридично ми не маємо права підписувати документи з тимчасово окупованою там територію і офіційно тим самим договором визнавати, що ми підписали, наприклад, договір не з Автономною Республікою Крим, а з Республікою Крим Російської Федерації. Це абсолютно юридично законне правильне рішення, і так воно, я його абсолютно підтримую. І навіть мало того, наскільки я пам'ятаю, в законах прописано, що територія, яка знаходиться під окупацією, відповідальність несе власне сам окупант. Якщо Росія позиціонує, що Крим – це її територія, то вона повинна за це нести відповідальність. Якщо брати, власне, мій такий бандерівську сторону моєї душі, то я радий тому, що вода – це самий дієвий спосіб впливу на ситуацію, оскільки в Криму з водою серйозні проблеми. І, можливо, завжди були. І, можливо, саме ця ситуація буде більш впливати, аніж будь-яка гіпотетична війна, військові дії чи якісь там санкції. Тому що чим далі, тим ситуація гірша. І кримське водосховище там фактично висохло. Чи вдається якось його поновлювати? Ну, що я можу сказати? Все залежить від погоди. Це залежить від погоди, це по-перше. А по-друге, влітку в нас в селі, звідки дружина, воду дають раз в два дні на дві години. Це дуже мало. І для цього у тебе повинна стояти якась там ємність, кілька кубів, для того, щоб не збирати її, насосом підняти в квартиру і користуватися. Тому, для людей це дуже шкода, але кожен робив свій вибір. Як вони казали, хоч камні з неба, от вам хоч камні з неба. І от наступна тема, яку я хочу одразу обговорити, і це в контексті дуже лягає, так би мовити, це історична справедливість і її відновлення. Ми навіть тут, на Волині, в принципі, українці, дуже часто відчуваємо меншу вартість. То перед росіянами, то там на Закарпатті з угорцями, так, чи румунами, так? І угорцями і там, і там. Загалом. А отут на заході безпосередньо, там Львівщина, Волинь, це от з Польщею. Я виступаю за те, щоб у нас в Україні на
перший пункт. Все загальному державному рівні була створена програма правильного, адекватного патріотичного виховання. І це була комплексна програма. Історія, географія, скаутський рух. Вивозити дітей в обов'язковому порядку на різні цікаві об'єкти, де показувати, які в нас тут цікаві люди жили або які події відбувалися. Це повинно... Це державний рівень. Другий рівень – це існування умовно на рівні громад і місцевих там міст, селищ, такого самого місцевого виховання, щоб вони знали свою місцеву історію і бажано, ну, але це добровільні засади, коли створюються організації, громадські організації людей, які займаються такою ж пропагандою, але не в пафосній державній формі, а в більш ігровій, легкій і цікавій формі. Наприклад, проходить якийсь там великий фестиваль, організований в честь з'їзду монархів, хоп, а в сусідньому містечку проводиться під нього якийсь там для дітей додатково жартівливий фестиваль. Молоді княжичі Вітовт і Ягайло приїхали в гості сюди. Третій пункт, чи четвертий, це повинна бути комплекс таких, напевно, вже в Ютубі і на телебаченні, циклів мультфільмів, коміксів в тій формі, яка дітям заходить, подання інформації. Наприклад, там другий-третій клас, їм розповідається казка, мультфільм про якогось там не Івана Котигорошка, а про Івана Вишневецького, наприклад. От. В четвертому, в п'ятому класі їм вже заходять комікси. Хоп, а от там діти комікси. В цифровій формі або там книжечки. І вони обов'язково там державою фінансуються. До речі, такий фільм є, він... мультиплікація від Українського культурного фонду, він навіть йшов певний період в нас на каналі. А як називається? Може й... Треба подивитися. Треба подивитися і згадати, але те, що воно в нас було, це точно, і щось ще зараз новіше є теж. От. Потім це передається естафета, потім вже 8, 9, 10 класи вже в тій формі, які їм заходять. Якщо це буде там Black Fantasy роман про те, як Леся Українка насправді боролася з нечистою силою, або там детектив Тарас Шевченко. Ну, от взяти класичних героїв і подати в іншому цікавому ракурсі. От так, як був фільм... Тобто художнє максимально. Так, так. Як в Америці був фільм «Лінкольн, убійця вампірів» чи що, щось подібне, там, як він, там, він з ними воював. От, щоб вже в дітей за ці роки склалося розуміння, що це за людина, що це за подія і що це за історія. От, але це має бути розписано навіть не на рік, а на років 10, щоб воно так передбачало продовження одне одного. Але це в якійсь довгостроковій перспективі. Да. А якщо взяти зараз? От, наприклад, в нас на каналі, знову ж таки, робили фільм про Волинську ікону. Так, чудотворної Богоматері. Так. Зробили цей фільм, і буквально за декілька тижнів поляки на місцевому Люблінському каналі зробили фільм «Відповідь», при цьому використовуючи наші кадри. Це тобто, круто. Ну, не зовсім, тому що з погляду історичної справедливості це йде ніби якась як боротьба. Тому що вони досі вважають на певному якомусь рівні, що ця ікона нібито має належати їм, хоча це не так. І ми це розуміємо. Я тут сторонник того методу, що ми повинні зробити кращий продукт в будь-якому випадку. Відповідати на їх там зауваження – це суперово, але коли ти зробиш шикарний продукт, який вони не зможуть повторити, це буде найкраща відповідь. На жаль, я розумію, що це питання фінансів і якоїсь такої правильної творчості, щоб воно було зроблено дуже круто. Подивитися про Волинську ікону фільм мені, як історику, цікаво. Запитання, що ми повинні донести, наприклад, до інших поколінь? До умовних 20 і до умовних 10-літніх дітей. Того, що до них теж треба доносити, мені так здається. От. І не лінуватися робити любу продукцію. Воно виглядатиме примітивно, воно виглядатиме смішне, але воно завжди починається з примітивного. Один проект, другий, третій, п'ятий, і ми через це ростемо. І потім ми зробимо вже такий продукт, що
На Оскара хоч подавай. Ви вже неодноразово згадували за там Радянський Союз, який фактично знищив більшу частину наших історичних пам'яток, а іншу частину, яка ще збереглася, вивезли десь в якісь московські, санкт-петербурзькі архіви. Зараз ми фактично не маємо до них доступу, в принципі, ні до документів, ні до якихось дійсно історичної спадщини. Навіть роблячи якісь такі величезні фільми в масштабах там цілої країни, автори просто не мають ніякої додаткової інформації або її не надають їм. Чи може це рано чи пізно змінитися? Чи зможемо ми отримати ці експонати, важливі документи україно-творення згодом? Сказати, що на 100% ми втратили доступ, напевно, було б не сильно чесно, тому що гіпотетично залишилися знайомі, через яких можна попросити, щоб вони ці документи, наприклад, зісканували звідти, відправили сюди. Це перший факт, а другий в нас дуже мені здається. Але для них це небезпечно. Чому? Тому що якщо це буде опубліковано і на фоні цього зроблено якусь там історичну роботу, відновлюючи знову ж таки історичну справедливість, а спецслужби можуть знайти того, хто це відсканував і відправив. Це ж дуже легко. Це да. От, да. Теоретично воно можливо. З іншої сторони, в нас зараз відкриваються музеї, архіви і бібліотеки Європи. От зараз там, наскільки я пам'ятаю, везуть меч Петра Сагайдачного з Європи до нас сюди. Це круто. От, знову ж таки, шведські архіви дуже багато інформації містять, і звідси можна брати. От буквально на днях дивився зісканованні звідти документи переписки Івана Мазепи. От, тому що ж Мазепа з Карлом XII дуже активно співпрацювали. Тому в Європі Ватикан, я думаю, можна знайти, Відень. От просто ми раніше цим активно так не займалися. Точніше, можливо, ми і займалися, але воно не було таким відомим. А зараз все-таки технології змінилися, все це оцифровується, викладається в доступ, і ти зараз можеш подивитися каталог і сказати: о, супер, а у вас є така річ, а можна замовити її там опис чи фотографії, чи ще щось подібне. От, і я думаю, там багато чого ми можемо цікавого знайти, такого, що використати в нашій пропаганді. І я думаю, що і знайдено багато. Просто ті науковці, які це знаходили, не завжди могли достукатись до загального суспільного загалу, до громадськості і сказати, що гляньте, у нас тут такі прикольні історії. Виявляється, що гей, можна їх розкручувати. І ще одна тема – це безпосередньо екскурсії. Екскурсії з істориком. Я навіть потрапив в таку групу в Телеграмі, де ви публікуєте якісь майбутні події, фотографії історичні, якусь цікаву інформацію, що стосується Волині сучасної території і історичної, там, яка була трошки більшою. Розкажіть про цей досвід, чи справді зараз це користується популярністю і є туристи поодинокі або навіть цілі групи, які хочуть відвідати якісь конкретні місця? Взагалі, сама перша екскурсія з істориком, яку я організував, виїзну, це була в Кременецькі гори. Мені підсказали об'єкт, місце, я про нього почитав, воно мене зачепило, я туди поїхав. От, то я пам'ятаю, що дзвонили люди за день до виїзду, мене було 21 місце і місць вже не було вільних. Я зрозумів, що це дуже цікаво. І людям цікаво відкривати нове біля себе. Ось тут поруч. Зараз не сезон, як кажуть, тому що зараз холодно, зима, плюс свята, люди трохи прихворіли. То, звичайно, що кілька екскурсій я переносив за того, що не добралась потрібна кількість людей. Але причому багато хто пише, от на весну, літо, осінь, ми плануємо і туди, то що дуже багато цікавого. От, хочемо побачити. Хотілося б, щоб людей приходило більше, але я розумію, що є об'єктивні причини, та сама негода, та сама робота, і людям не завжди це виходить. Я розумію, що шансів піти на екскурсію в червні набагато менше, ніж в січні.
От. Але це не немає такого... Набагато більше, напевно. Да, да, набагато більше, да. Набагато більше, ніж взимку. От. Але це не означає, що треба зупинятися. Просто йде закидування інформації і, наприклад, на лютий я запланував на кухні 3 дні тому прийшла в голову ідея, коли мив посуду. От запланував купу квестів екскурсій. Власне, по Луцьку, тому що в нас є без старої частини міста багато місць, де колись було щось дуже цікаве, і це можна розповісти. Але не просто розповісти, а зробити якийсь інтерактив, щоб люди приймали у цьому участь. І воно зайде на, я думаю, на ура. Тому що людям легше виділити 2-3 години на прогулянку по місту, аніж день виїхати кудись там далі. Чи плануєте ви ще розвиватися в археології? Можливо, більш ретельно брати участь в якихось розкопках. Бо я, навіть згадуючи про ті ж такі підземелля, постійно думаю в контексті ще студентів Волинського національного університету, історичного факультету, яким просто пощастило, мені здається, що вони мали можливість там працювати, ще їм щось платили там за двосторонньою угодою з університетом і мати такий крутий досвід. Я поки що в археології не заглядаю, тому що це треба бути в цьому спеціалістом. Але якщо раптом буде можливість в чомусь подібному прийняти участь, то я тільки за, тому що це цікавий. Ну, ви казали за Жидичин, що ви чекаєте нарешті запрошення. От. Жидичин, інші замки не розуміють, тут працює експедиція, куди беруть студентів, куди там чіткий штат, от, але раптом пощастить, то з радістю поїхав би. Причому я знаю, що люди займаються не так археологією, як, наприклад, розчисткою усяких закинутих місць, для того, щоб їх там чи відновити, чи якийсь пам'ятний знак поставити. Теж би було б цікаво там при нагоді колись прийняти участь. Але тут питання вільного часу, тому що інколи, точніше, я його не маю. Получається, що всі проекти — це мої власні проекти, як казала одна інтернет-знайома, коли ти працюєш на себе, то у тебе нема вільного часу. І так воно є. Субота, неділя теоретично мали би бути вихідні. Я такий кажу собі, треба відпочити, і через 2 години я знову сиджу і пишу текст нової екскурсії. Це просто мозок не хоче зупинятися. А коли тут один проект, другий, третій, тебе запрошують ще в 4-й і 5-й, то ти вже відкладаєш це на потім, а це на потім, а це на потім. То це справді питання вільного часу і пріоритетів. Що справді, точніше, де саме ти зможеш найефективніше спрацювати? Тому що піти на умовні розкопки можна, наприклад, але наскільки я буду там ефективний для цієї експедиції і для самого себе? Але хотілося б. Я дякую вам за розмову і за те, що поділилися такою цікавою навіть інформацією. Будь ласка. Я хочу, щоб в нас історія Луцьк, Волинь і Україна популяризувалися, тому що наше минуле варте того, щоб нього знали всі. Можливо, ми інколи подаємо ту інформацію з помилками, можливо, там можна було це зробити по-інакшому, але не мовчати. Не мовчати, розповідати, популяризувати і... Це буде краще для всіх нас. Із контексту розмови, на мою думку, найскладнішим питанням залишається відновлення історичної справедливості, але я впевнений, що за допомогою таких активних екскурсоводів, істориків, як Андрій, це можна буде швидко все ж таки підняти на більший рівень і більшій кількості людей донести справді правдиву інформацію про українську історію. Якщо маєте свої власні думки або ж коментарі щодо нашої розмови, не забувайте залишати на сторінках у соціальних мережах 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та завжди на правильному шляху!